Ерік Сігал. Історія одного кохання. Стислий переказ. Олівер Мбарет, блискучий студент Гарвардського університету і син шляхетної родини. Приходить в бібліотеку Редкліфського коледжу, щоб підготуватися до іспиту з історії. Там він випадково знайомиться зі студенткою Редкліфа Дженніфер Кавілері, сірою мишкою. Джені не відрізняється високим походженням і, за її власними словами, повний соціальний нуль. Попри все, Дженні і Олівер закохуються одне в одного і починають зустрічатися. Олівер Барнет грає в хокейній збірній і запрошує на гру Дженні. Матч збірна Гарварда виграє, і Дженні чекає його після гри. Але на вирішальному матчі Ліги Плюща збірна Гарварда програє, а Олівера б'ють противники. Тільки розмова з Дженні підтримує його. Батько Олівера приходить на всі ігри сина, але у них не дуже близькі стосунки. Дженніфер захоплюється музикою. Олівер приходить на її концерт і незабаром дізнається, що Дженні планує їхати вчитися до коледжу в Париж і вже отримала стипендію. Він розуміє, що не може без неї. Олівер не хоче відпускати Дженні і пропонує їй одружитися, хоча вони до цього не обговорювали їх майбутнє. Дженні і Олівер їдуть знайомитися з його батьками. Знайомство проходить добре, але соціальне походження Дженніфер і їх молодість здаються для батька Олівера непереборним бар'єром. Батько радить Оліверу почекати з одруженням, але Олівер не має наміру перевіряти свої почуття. Олівер йде проти волі батька і позбавляється його фінансової підтримки. Незабаром Дженні і Олівер їдуть знайомитися з Філом, батьком Дженні. Він не проти їх весілля. Філ любить свою дочку і бажає їй щастя. Філ тримає пекарню в Кренстоні. Він сам виховував дочку після смерті дружини. Дженні і Олівер закінчують коледжі і одружуються. Олівер намагається переконати ректора школи, дати йому право на стипендію, адже оплачувати навчання він не може, але стипендію він так і не отримує. Дженні і Олівер знімають маленьку квартирку на околиці і намагаються заробити гроші на життя на оплату навчання та їжу. Вони щасливі разом, кохають одне одного, хоча живуть дуже бідно. Дженні працює викладачем приватної школи. Погоди до друзів на футбольні й хокейні матчі вони дозволити собі не можуть, але затимають. Масу часу насолоджуватися один одним. Олівер отримує запрошення на ювілей батька, але йти відмовляється. Ставши третім по успішності випускником, Олівер отримує кілька вигідних пропозицій роботи і займає позицію в престижній нью-йоркській юридичній фірмі. Пара переїжджає в Нью-Йорк. Нарешті вони можуть не думати про гроші, адже у Олівера хороша зарплатня. Тепер Олівер і Дженні замислюються про дитину. Проходить деякий час, але завагітняти у Дженні так і не виходить, і вони звертаються до лікарів. Лікар призначає масу аналізів і незабаром повідомляє Оліверу, що Дженні страждає від лейкемії і не буде жити довше ніж кілька місяців. Олівер вражений, а лікар повідомляє, що лікування на такій стадії вже неможливо. Доктор радить Оліверу поводитися природно і не говорити поки Дженні про хворобу. Олівер опікується Дженні, а він не може уявити життя без неї і не знає, як зможе все це пережити. Відповідно до вказівок лікаря, Олівер намагається жити нормальним життям, не кажучи Дженні про її стан. Він вирішує відвезти її в Париж, знаючи, що саме це її мрія. Але Джені все-таки дізнається від лікаря, що хвора, після того починає відчувати себе не дуже добре. Олівер шкодує, що вона не дізналася це від нього. Тепер їхні дні разом злічені. Джені відмовляється від поїздки в Париж. Спочатку Джені намагається продовжувати готувати, прибирати, але незабаром зовсім слабшає, і Олівер бере, все обов'язки по дому на себе. А коли сили її покидають, вона просить Олівера відвести її в лікарню. І він, і вона розуміють, що більше вона додому не повернеться. Дженні починають робити дорогу терапію, і Олівер незабаром стає не в змозі дозволити собі лікарняні витрати. Зневірившись, він йде за фінансовою допомогою до свого батька. Замість того, щоб сказати своєму батькові, що ці гроші для лікування Дженні, Олівер не називає причин. Батько вважає, що Олівер зрадив Дженні, і тепер йому потрібні гроші, щоб вирішити цю проблему. А Олівер не в силах назвати справжні причини. Все ж батько виписує йому чек. Олівер не ходить на роботу і весь час проводить біля лікарняного ліжка дружини. Найважче йому повідомити про хворобу Дженні Філу. Філ приїжджає в Нью-Йорк і живе в будинку Олівера. Філ постійно займається прибиранням, і щоб не думати про майбутнє, і в надії, що Дженні колись повернеться в цей будинок. Дженні говорить з батьком про похорони, а потім просить зайти Олівера. Вона просить його не звинувачувати себе в тому, що трапилося, і просить його міцно обійняти її. Перш ніж вона помре. Коли батько Олівера розуміє, що Дженні хвора і що його син просив гроші на її лікування, він відразу ж відправляється в Нью-Йорк. На той час, коли він досягає лікарні, Дженні вмирає. Олівер вибачається перед сином, який відповідає словами Дженні. Любов означає, що ніколи не потрібно говорити про бать і обіймає батька.